Вітаємо всіх, це Кремія Vox Live, мене звати Муслім Умєров. Тут ми говоримо про Крим, про наш півострів, і саме там нова чергова хвиля репресій проти кримських татар, зокрема, затримують тих, хто повертається на півострів після тривалої відсутності. Голова Меджлісу Рефат Чубаров повідомив про кілька нових випадків. Люди приїхали до Криму і зникли. Родичі бояться говорити публічно, ФСБ влаштовує допити і обшуки. І цього ж тижня росіяни заявили, що кримську татарку Хатідже Буюхчан звинувачують у державній зраді за тероризм. Її понад 2 місяці утримували в СІЗО до того, як публічно оголосили про так звані обвинувачення. А у Франції за запитом Російської Федерації в Інтерполі затримали ще одного кримського татарина Ільнура Шагаєва. Росія звинувачує його у зв'язку з забороненими в Російській Федерації організаціями. Тож про причини таких дій окупантів та як вберегти себе і своїх рідних будемо говорити сьогодні тут з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим і Олександрою Романцовою, виконавчою директоркою Центру громадянських свобод. Вітаю вас. Дуже дякую, що завітали до нас до ефіру. Рефат, перше питання до вас. Ви нещодавно публічно повідомляли про ряд затримань в Криму. Що можете розповісти про історії, коли люди повертаються в Крим і опиняються за ґратами, можна так сказати? Почалось з того, що ми спробували привести до такої єдиної цифри кількість затриманих, засуджених на території окупованого Криму, бо не таємниця, що є певні розходження між списками, які, скажімо, є у державних установ, зокрема представництві президента України в Автономній Республіці Крим, чи у уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, і, скажімо, у громадських організацій. Невеличкі розходження, але за кожною цифрою є конкретна людина, її доля. І коли ми почали в Меджлісі вивчати цю ситуацію, я дізнався до того, що є певні такі моменти, люди, коли по одних даних вони є затриманими, але офіційно вони ніде не проходять, бо цього не хочуть рідні, бо вони думають, що якщо не буде розголошення, і таким чином їм вдасться якимсь чином звільнити своїх близьких. Почали ми це з'ясовувати, зв'язуємося з деякими людьми на окупованій території, і з'ясовується, що саме в цей момент, коли ми почали цим займатися, були випадки, 2 нам принаймні повідомили про 2 випадки, коли люди поверталися до Криму і їх затримали, і теж рідні не розголошують їхні прізвища. Бо були випадки, коли затримували, був якийсь період фільтрації, а потім людину відпускали. І отже, ці рідні теж сподіваються, що їхніх близьких також відпустять. Виходячи з того, що взагалі в цьому році в Криму були випадки, коли люди зникали, які живуть в Криму, і ви назвали зараз і прізвище Хатідже Буюхчан, і там є ще пані Есма, Ніяра Ерсмамбетова, а в мене є ще, у нас в Меджлісі звернулися рідні Олександра Осадчова з Феодосії, є ціла родина етнічних українців з Євпаторії, які на певний період зникали, а потім вже з'ясовувалося, що вони у відділеннях ФСБ. Ми почали на це звертати увагу і почали закликати активно людей для того, щоб найефективнішим способом для того, щоб врятовувати їх близьких у разі, якщо їх затримали, заарештували, або вони зникли безвісти, це дати розголос цьому. І от з цього і причина цих повідомлень, з якими я, як голова Меджлісу кримськотатарського народу, почав виступати в тих засобах масової інформації, які ми точно
точно знаємо, вони дивляться і їх слухають в окупованому Криму. Пане Олександре, на вашу думку, сьогодні кожен крок агресора в Криму по відношенню до українських громадян, їх родичі мають максимально публічно висвітлювати чи, не знаю, думати по ситуації, що ви порекомендуєте? Ну, дивіться, коли ми говоримо про ситуацію в Криму, то ми маємо чітко бачити, що це тенденція на погіршення. Тобто нам здається, що Рефат Ага був одним з головних очільників моменту 26 лютого, і це було найгірше, що сталося. Але насправді ми вбачаємо тенденцію все гірше і гіршої ситуації. Лінія Умєрова була першою жінкою, яку прям утримували в заключенні. Але зараз ми маємо конкретне звинувачення щодо жінок. Як правило, їх викликали на так звані адміністративні арешти, розмови, або вони шалено страждали від ранішніх реально ранішних, це 5-4 ранку, вторгнення в поселення кримських татар, але раніше вони жінок не чіпали. Тобто в них була така, своя пацанська ідеологія, яка, не зважає на жінок взагалі як на важливий елемент в соціумі. І тому, от коли і Ліля стала адвокаткою, яка приймається за політичні справи, і дівчата стали більш активні, бо Кримська солідарність – це дійсно унікальна, в повному вакуумі правозахисному, унікальна структура, взагалі кримсько-татарська підтримка один одного, особливо сімей, там, де чоловіків, як правило, іноді батька, брата, чоловіка одночасно забирають у жінок, вони об'єднуються, і вони ефективна організаційна структура. Тому Російська Федерація визнала їх як небезпечний елемент. Тож, коли ми говоримо про кожний кейс затримання, ми маємо зважати, звичайно, по-перше, на права родичів. Родичі дійсно мають право сказати, що ми не хочемо публічності, але все одно ми говоримо про статистичні дані як мінімум. Тобто, якщо правозахисникам не дають цього права, ми говоримо про загальну кількість, не вказуємо безпосередньо ті імена, які з рішення родичів, ми зараз не виголошуємо. Але дійсно за нашою практикою, а ми займаємося поверненням людей з політично мотивованих затримань з 2014 року, і в Криму це завжди, більше 70% це завжди були кримські татари, бо це добре організована зі своїм досвідом спільнота, яка боролася за свої права, яка в мирний спосіб це робила і тому має величезну повагу, наприклад, в світовому русі правозахисному. То ми вбачаємо тут, що Росія, має їх за окремий таргет, тобто окрему групу, яку потрібно подавити. І, звичайно, кримсько-татарська спільнота має своє представництво, і меджліс, і курултай, що є дійсно механізмом демократії, а Росія, має алергію на все демократичне. І тому тут буде погіршення 100%. Тому що чим далі, тим менше люди на півострові Криму будь-якого етносу, тим менше в них ілюзії, що російська окупація може бути гарними умовами для життя в цілому. І таким чином Росія менше себе відчуває там впевнено, тому вона збільшує кількість спецслужб і різних різних процесів операцій, які вони вважають, забезпечують якусь безпеку, а насправді є просто деспотичною машиною приниження і притишення. І знову кримські татари будуть в даному випадку всі далі на цій гострії цієї атаки. І ми маємо розуміти, що якраз от той момент, що ми піднімаємо імена, що цих людей, цивільних, це важливо, бо зараз у нас є різні міжнародні процеси, а це процеси саме щодо цивільних. Якщо ми говоримо про переслідування кримсько-татарських адвокатів, які намагаються представляти їх в так званій системі правосуддя, то ми даємо цим людям
все ж таки оцим світлом, яке спрямовано на них, прожектором певним чином, ми даємо їм певний захист, навіть на рівні просто там адміністрації місць, де їх утримують. Сімферополь – одна з найстарших СІЗО, воно само по собі є місцем катування, тому що воно просто непригодне для того, щоб там люди жили такий довгий період. Згадаємо Едема Бекірова, який там провів більше 200 днів, при тому, що людина не має однієї ноги, і це було просто унікально шалене, погані умови для нього. Тож, да, ми вбачаємо, що краще мати імена кожної людини, яка зараз під цим прицілом, і не забувати слідкувати за цим, піднімати ці питання. Я знаю, що є такі люди, які кажуть, не так зручні кримсько-татарські імена. Мені здається, вже з 2014 року, як мінімум, ми вже мали практику вивчити традиційні, як це вимовляється, і дійсно, наскільки люди вклалися свого часу і в міжнародний імідж України як демократичної, і в правозахисний рух, і насправді зараз супротив з 2014 року. Тому краще, родичі, будь ласка, звертаюсь до вас, краще говорити. Вам це небезпечно, але є Меджліс, є Кримська правозахисна група, регіональний центр з прав людини, є Кримсько-татарський ресурсний центр. Звертайтесь. Є люди, які займаються цими питаннями з 2014 року як мінімум. Ці люди розкажуть вам про процеси, процедури, державне спілкування. Звертайтесь, підтримуємо. Я правильно розумію, є ще одна така цепочка, коли якщо інформація з Криму не доходить до правозахисників або до представницьких органів кримських татар, то інформація не доходить до нашої прокуратури Автономної Республіки Крим, тобто ці справи не відкриваються, або там... Я задаю таке питання, тому що від моїх друзів, журналістів, які займаються темою Криму, була інформація про те, що, наприклад, справа про Віджея Кашка була закрита, тому що не звертались родичі з Криму, тому що вони не передають певну інформацію, і тоді наші органи прокуратури, вони не можуть продовжувати справи далі для того, щоб потім передавати ці справи там в ЄСПЛ і так далі. Навіть для цього, чи можна побудувати якийсь механізм для того, щоб це запрацювало тут, чи, я не знаю, як знову вибудувати тут довіру, тому що час минає, люди більше бояться передавати інформацію. Якось це можливо? Взагалі взаємодія між громадянами під контролем Російської Федерації з українським державним апаратом є для них небезпечною, оскільки вони продовжують знаходитись на окупованій території. Тому, тут в ідеалі брати нас, я маю на увазі люди, які знаходяться на підконтрольній уряду України території, брати на себе ці зобов'язання. Інше питання, що наше законодавство подекуди в кримінальних процесах, в адміністративних процесах, а в цивільних процесах, воно застаріле і воно не враховує до сих пір ситуації з окупованим територіям. Тобто людині треба зробити нотаріальну довіреність, щоб, наприклад, вас зробити повіреним в цій справі, і ви б взаємодіяли з прокуратурою. Ми розуміємо, що це нереалістична ситуація вже 12 років, але тим не менш, в даному випадку ми, на жаль, запізно доходимо до таких поправок, які би дали можливість захисту. Є базове право людини, юридичний захист, це про розслідування, це про можливість звернутися до органів, правоохоронних органів. В даному випадку Україна до сих пір його порушує не тим, що заборонила, а тим, що недоорганізувала. І тому, дуже важливо, щоб був представник тут. У прокуратури вони теж обмежені законодавством. Є законодавство, наприклад, яке говорить про те, що розслідування не більше 4 років. Відповідно, якщо там нічого не рухається, не існує, це до сих пір шалена проблема, насправді. І Кримська прокуратура супер відкрита на те, щоб з цим працювати. І вони шукають способи для того, щоб дійсно такі справи вести, продовжувати, бо дуже важливо, наприклад, ви згадали про Інтерпол. Дуже важливо українська участь в тому, щоб вичищати політично вмотивовані звернення до Інтерполу.
Російська Федерація і інші зовсім недемократичні країни дуже часто використовують Інтерпол як спосіб політичного переслідування. Але Україна має свій офіс взаємодії з Інтерполом, він знаходиться в СБУ. І от така офіційна реакція України пояснити, наприклад, що людина переслідується за політичними мотивами, що законодавство Російської Федерації, яка його звинувачує, не є демократичним, відповідним до Європейської конвенції, відповідним до ООНівських конвенцій. Це робота України як держави. І тому тут є що організувати з боку України 100%. І в той самий час, на жаль, з ризиками, але важливо, щоб дійсно ця інформація передавалася. Але в даному випадку мережа контактів Меджлісу, Курултаю або персонально правозахисників спрацьовує найкраще. Зараз це найефективніше, на мій погляд. Так? Дивіться, коли людину затримують або людина зникає безвісті в окупованому Криму, тут є декілька аспектів, на що треба звернути увагу. Найголовне, щоб захистити людину, яку затримали або яка зникла. Тобто зробити все для того, щоб якомога скоріше встановити, де вона і що з нею відбувається. Бо практика, вона вже довела, вже всі усвідомлюють, чим більше немає інформації про людину, це означає лише одне – її ламають. Тобто її катують. Якщо не фізично, то морально, але буває і те, і інше. І тому ми говоримо всім рідним, одразу дайте розголос, тобто дайте знати, що людини немає або її заарештували. Деякі люди, і ми про це знаємо, це треба говорити відверто, вони кажуть, так, ми скажемо, але хай про це не говорить Меджліс, бо це тоді цій людини буде ще гірше, бо Меджліс вони вважають терористичною організацією, або хай про це оголосить такий-то політик, але лише не Чубаров, або там, я не знаю, інший член Меджлісу. Ми стикалися з такими моментами. Ми кажемо рідним, ви дайте інформацію в такий спосіб, як вам це можливо. Розмістити можна в Фейсбуці або будь-якій іншій соціальній мережі. Терміново знайдіть адвоката, щоб були запити, і дайте інформацію, що ви зробили запит. Тобто зробити те, за що вас за що вас репресувати, переслідувати, але ви вже даєте інформацію. І то вже справа інших, в тому числі і прокуратура Автономної Республіки Крим, інших, щоб реагувати на ту інформацію, яку ви даєте в такий спосіб, який для вас можливий. Оце найголовніше, щоб ми не говоримо, знайди там можливості зв'язатися з прокурором на території материкової частини України, або потелефонуйте тому чи іншому. Оголосіть, дайте інформацію, що у вас біда. Бо, слухайте, останнім часом, чому ми на це звертаємо увагу, і ми дуже вдячні те, що ви запросили саме з таким наміром, щоб про це розказати, останнім часом збільшилася ситуація, коли рідні, найближчі рідні, дружини, діти, батьки бояться повідомити навколо, що в них трапилася біда, до них увірвалися російські карателі, або десь там затримали на вулиці їхню дитину, і вони про це не говорять. А ФСБшники це відслідковують, і вони кожного разу їм намагаються їх переконати, все правильно ви робите, ми ще трошечки, коли вже становиться відомо, що вони в них, вони кажуть все. І, от дивіться, я приведу приклад, скажімо, з Осадчим Олександром Феодосії. Рідні утримували інформацію місяцями, про нього не повідомляли. І тільки нещодавно до нас звернулися ті рідні, які живуть тут, на материковій частині України. Але і після того якраз і днями з'явилося відео постановочне ФСБ, що в Феодосії затримали чоловіка, який повідомляв українським службам і так далі, і так далі. Тобто, як тільки пішла інформація, вони одразу теж були вимушені повідомити, що така людина в них, хоча вони не назвали його прізвище. Так само було з родиною в Євпаторії, коли в один день затримали жінку старшу, її брата, її доньку,
і чоловіка, здається, її доньки, а зараз там їх 4 людини. Декого з них вже відпустили, але ми теж про це дізналися дуже пізно, щоб дати інформацію пресі. Ще така інформація і теза прозвучала від пані Олександри щодо Інтерполу. Я читав вашу заяву щодо того, як потрібно поводитись Україні, да, з представниками Інтерполу. Це вже не перший раз, коли Інтерпол заарештовує кримських татар. Це була і Гульсум Халілова, і був Ерол Вілієв. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу цього? Чи може наша держава комунікувати так, щоб Росії там або не було, або вона не працювала по громадянам України? Тут треба обов'язково сказати про те, що у 22-му році, з початком повномасштабної війни, були здійснені спроби, і не тільки українською стороною, іншими державами, для того, щоб призупинити членство Росії в Інтерполі. Це не вдалося, бо регламентні документи Інтерполу цього не дозволяють, але змінили порядок звернення Росії з тими чи іншими досьє на тих, кого вона розшукує, чи нібито розшукує. І тепер Росія не має права звертатися напряму до держав-членів Інтерпола зі своїми клопотаннями чи ордерами. Вона це має робити через генерального секретаря Інтерполу. І генеральний секретаріат Інтерполу має оцінити, наскільки ця справа носить політичний характер чи інший характер, і далі вже давати чи не давати хід цьому запиту. І це в якійсь мірі зменшило можливості Росії. Які можливості? Можливості добратися до своїх ворогів, користуючись оцією ситуацією, приховуючи це боротьбою проти тероризму. І вона намагалася по всьому світові прибрати своїх опонентів, ворогів, і особливо з поневолених народів, чеченців, інгушів, і з Криму, з кримських татар, і не лише кримських татар. Українців у нас були затримані не лише кримських татар етнічних, а і етнічних українців також. Але тут ми радимо таким політично активним громадянам України, які виїжджають за кордон, щоб вони уточнювали через український офіс Інтерполу свій статус, якщо у них є підстави для того, щоб думати про те, що в них можуть бути проблеми. Це, як правило, роблять політики. Ми це радимо і членам Меджлісу кримського народу, і активним громадським діячам, щоб час від часу вони синхронізували з українським відділом Офісом Інтерполу свій стан. І я це роблю, до речі, коли я виїжджаю в ті чи інші країни, бо Росія весь час знаходить нові і нові можливості для того, якщо, скажімо, не добитися видачі, але додати якийсь дискомфорт в тих завданнях, які люди виконують за кордоном. Але це така загальна установа, а в усіх інших установах можуть бути дуже різні причини, коли країни-члени Інтерполу змушені по суті розглядати запити Росії. Ми сьогодні маємо такий випадок. Це Ільнур Шагаєв, громадянин України, якого було затримано 22 травня у Франції, коли він з родиною їхав до Ірландії, де він має статус захисту. Це багатодітна родина, і вони виїхали з Криму перед повномасштабною війною, і все нібито було нормально, але тут його затримали, бо Росія наполягає на те, що він нібито належить до терористичного угрупування. І зараз українські дипломати, я дуже дякую тут консулам України у Франції, Меджліс кримського народу, ми супроводжуємо цю справу, але тут знаємо точно, що діло дійде до суду. Франція буде розглядати запит російської
Федерації, країни-агресора. Наша позиція в будь-якому випадку, вона дуже чітка. Якщо і допустити, що людина десь колись здійснила якісь правопорушення і за це підлягає покаранню, це покарання може бути або в країні його походження громадянського, тобто в Україні, або в тій країні, якщо її юрисдикція цьому дозволяє, де він затриманий. Але ніколи громадянин України під час війни не може бути виданий Російській Федерації. Після війни, я так розумію, теж. Тут дуже важливо ще нагадати собі, що Росія видає автоматично паспорти тим, хто їх не просив, і потім розмахує ними, розповідає, що це мій громадянин. І це певним чином ламає, бо раніше такої практики не було, і міжнародні конвенції і процедури не готові до цього дуже часто. І тому це дуже важливо, дійсно, Україні бути активною в дипломатичних зносинах і не давати можливість автоматично системам спрацьовувати, бо автоматичні системи можуть цього не враховувати. А стосовно кримських татар і взагалі мешканців Криму, які в 2014-му автоматично переписала Росію до своїх громадян, звичайно, в такому полі ризику. Тому це дійсно дуже важливо, щоб і наші консулати, і в даному випадку Меджліс і Курултай включалися в ці процеси. І в мене, так як у нас вже закінчується програма, запитання до вас обох. Таку пораду, якщо наші громадяни опинились в умовах, в яких опинилась родина Шахаєва, що потрібно робити, і що ви порадите? І якщо проводять обшук або забирають людей, які повертаються в Крим або в Криму і проживають, і не виїжджали нікуди. Що потрібно робити от і від вас, Рифат Ага, і від вас, пані Олександро, дії? Дивіться, перша така загальна установа. Ніколи не думайте, що ви або ваші рідні є за зоною ризику. Скажемо, я літній чоловік чи жінка, і мене не будуть чіпати. Галині Долгополовій, якій дали 12 років вироку, 70 років сьогодні, от в цьому році їй виповнилося. Коли її заарештували, їй було 66 років. Або Ірина Данилович, яка була громадянською активісткою, і яка розказувала правду, і вона, і всі знають, що вона жодним чином не належить і не могла належати, і близько немає щодо тих статей, з яких її засудили. Тобто літні, або жінки, або молоді, дівчата, тепер всі в зоні ризику. Це перше. По-друге, якщо так сталося, що вас довго немає в Криму, і ви хочете заїхати до Криму, при всій повазі до вашого цього бажання, ви знаєте, що ви будете під особливим наглядом. І тому тут може бути все, що завгодно. Але знову повторюю, що би не трапилося і в окупованому Криму, і за його межами, і зі сторони Інтерполу, чи зі сторони каральних органів Російської Федерації, одразу треба, щоб була інформація про це, щоб всі про це дізналися. Бо тут якраз гласність – це є самим дієвим способом, щоб захистити людину, щоб захистити його життя в той момент, коли його вже повезли десь в невідомість і десь його тримають в таємних якихось там схоронах і тому подібне. Пані Олександро? Погоджуюсь абсолютно. Коли ми говоримо про роботу з Інтерполом, це, звичайно, гаряча лінія МЗС. І взагалі, в цілому, кожна країна, українські номери завжди отримують, знаєте, смс-ку, як тільки ви пересікаєте якийсь кордон. Тож не видаляйте її, це корисна річ. І дуже важливо, щоб ви, якщо отак, як в випадку, який описаний у Франції, щоб ви з сім'єю домовилися, щоб кожна, наприклад, старші діти або дружина теж розуміла цей алгоритм, що відбувається, якщо ми знаємо Російську Федерацію, вона може і не всіх дорослих в сім'ї
подати заяви, і відповідно і старші діти теж мають розуміти, що робити, і як звернутися до МЗС, до нашого консуланту в будь-якій країні. Це супер важливо, і пам'ятайте, що українська держава – це наш партнер. Може, не завжди з величезним бюджетом і не завжди з продуманими там процедурами до кожного унікального випадку, але це точно партнери, яким треба дзвонити, яких треба включати, треба повідомити, хоча би через рідних, знайомих, приватних осіб на території підконтрольної уряду України. І погоджуюсь абсолютно, повідомте хоча б в Фейсбуці, що відбувається. Російська Федерація діє абсолютно тими самими методами, що в 37-му, що пізніше, методи репресії, вони завжди розраховують, вони будуть вам розповідати, ой, та все добре, 2 хвилинки просто опитаємо, нічого страшного, я твій кращий дух-слідуватель і так далі, і так далі. Це брехня, і це брехня. Ви їм вообще не жодної цінності. Вас вони використають для будь-якого свого бажання. Виконати там план по затриманнях чи створити медійну історію. Росії абсолютно все одно на своїх громадян, а тим більше на громадян, яких вони собі автоматично приписали. Не буде там жодного друга, товариша, ніхто з тих, хто вас арештовує чи утримує, чи говорить з вашою сім'єю, не є вам партнером. Єдиний ваш партнер – це ви один одному, і це Україна, яка буде намагатися вам допомогти. Тому це, просто пам'ятайте це. Не ведіться на жодні єлейні слова і жодні розмови про те, що ой, да, звісно, ти ж дівчинка, ну це от з Лініє, ми багато про це говорили. Ой, та зараз тебе звільнять, ну дівчинку ж чіпати не будуть. 2,5 роки людину просто взяли і вирвали з життя. При тому, що вона взагалі нічого не робила, просто їхала в Крим. Тому, да, я погоджуюсь абсолютно, якщо є бажання, розумію, в мене самої є шалене бажання опинитися на Мангупі в моїх традиційних походах, і я просто мрію для себе все ж таки за своє життя це ще раз зробити, але всі правозахисні організації – заборонені організації. Меджліс взагалі визнаний терористичною організацією. Всі, хто по ідеї міг би в недержавний спосіб допомагати, Росія заборонила. Тому приватні контакти, але обов'язково передайте інформацію. Це наша можливість включитися в допомогу вам. Дуже дякуємо нашим поважним гостям за і практичні поради, і за інформацію, яку ви тут проговорили для нашої аудиторії. Ви були з Кремія Vox Live. Підписуйтесь на нас, ми витісняємо російськомовний контент з України. До побачення.